Таке буває, що я переганяю чоловіків. Я відчуваю, що це круто. Стали собі ціль того дядька обігнати, чи ту тьотю обігнати. Я біжу і от чого хотіла, те і зробила. Я бігаю з 5 років, а зараз мені 8 років. Бігла 10 кілометрів, 21 кілометр. Я відвідую вільну боротьбу, спортивну гімнастику, бокс. Абсолютний чемпіон світу по боксу Олександр Усік мені сказав: «Саша, ти дівчинка, нащо тобі той бокс? Ти можеш бути моделлю, можеш бути співаком, можеш бути танцівницею, тобі можуть носи зламати в боксі, там можуть синяк поставити під оком». Але мене це ще більше стимулювало працювати. Я хотіла доказати Олександру Усіку, що я можу багато чого досягти. Це спорт, не можуть займатися як жінки, так і чоловіки. Я можу завдяки спорту піти дуже-дуже далеко і себе можу дуже сильно заявити. І в спорті, всюди. Я можу стати олімпійською чемпіонкою.